У Луцьку правоохоронці затримали неповнолітнього наркокур'єра. Як повідомляє поліція Волині, 17-річного зловмисника затримали під час реалізації продукції. При собі він мав 150 грамів психотропної речовини Альфа пвп та дві закладки з цією речовиною. Встановили, що хлопець поширював наркотики через телеграм-канал, поштою та залишав мастер-клади по території Луцька та Волинської області. Зазначають, що щомісячний дохід наркоторговця становив від 70 до 90 тисяч гривень. У нього вдома правоохоронці виявили ще 450 грамів психотропної речовини Альфа пвп понад 30 готових закладок, вагою 50 грамів, електронні ваги, зіп-пакети, ізоляційну стрічку, мобільний телефон та дві банківські карти. Вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку становить понад 300 тисяч гривень. Нині наркодилер перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Згодом його оберуть запобіжний захід.